Територія без дизелю. В Німеччині й далі запроваджують обмеження на рух дизельних автівок, які не відповідають сучасним екологічним нормам. Від наступного року заборона набуде чинності в Кельні та Бонні. Продовжить Тетяна Логунова. Рішення прийнято. Список німецьких міст, які зобов'язані ввести обмеження на рух старих дизельних автомобілів, став довшим. На дві позиції – до Штутгарта, Ахена, Берліна, Гамбурга, Франкфурта на Майні та Майнца – додалися Кельн і Бонн. Для дизельних машин закриють не всі вулиці Кельна та Бонна, а тільки так звані «зелені зони» і магістралі зі жвавим рухом. З квітня наступного року в'їзд туди заборонять автівкам стандарта Євро-4 і нижче. З вересня ще й Євро-5. Представники адміністративного суду, що ухвалив це рішення, пояснюють – іншого виходу не було. Суд дійшов висновку, що пропозиції місцевої влади з очищення повітря недостатні для того, аби досягти норми. А це 40 мікрограмів діоксиду азоту на кубічний метр. Цим вердиктом суд задовольнив позов німецьких екологів, які домагаються подібних заборон для всіх великих міст Німеччини. І додав клопоту місцевій владі, яка вже працює над апеляцією. Ми дуже раді за Кельн і Бонн та за мільйон жителів цих міст, які вже наступного року будуть дихати чистішим повітрям. Незалежно від можливого оскарження цього рішення, заборона на в'їзд дизельних автомобілів у певні частини міста призведе до серйозних обмежень для людей, які залежать від своїх автомобілів. Наше місто не повинно зупинитися. Шанси, що рішення адміністративного суду вдасться відмінити, мізерні. Тож у власників дизельних авто, які незабаром підпадуть під заборону, є два варіанти. Міняти автівку на екологічно чистішу або вимагати від автоконцернів модернізації програмного забезпечення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».